Сьогодні ми приїхали в Чернівецьку область для того, щоб зустрітися з громадськістю, для того, щоб вибудувати з ними більш глибоку взаємодію. І в результаті сьогоднішньої зустрічі ми би хотіли створити робочу групу по співпраці взаємодії з органами, що координуються міністром внутрішніх справ у Чернівецькій області. Чернівецька область у нас 12-та вже область, в якій ми проводимо подібні зустрічі. Я думаю, що громадськість досить активна і в Чернівецькій області. Відповідно, нам би хотілося долучати їх до всіх тих процесів, які відбуваються у структурі Міністерства внутрішніх справ. Зараз проходять зміни, зараз проходять реформи відповідно до якихось конструктивних пропозицій, до якихось обговорень, до такого дозворотнього зв'язку знизу, можливо. Нам би хотілося їх долучити, нам би хотілося з ними співпрацювати. Хотілося б, щоб ця робота була активна, щоб діалог у нас був максимально продуктивним. Такі робочі групи вже створені в тих попередніх областях, де ми були. В частині з них вони якраз йдуть в процесі створення. Я думаю, за тиждень-два ми будемо мати вже робочу групу і по Чернівецькій області. Крім того, що ця робоча група буде співпрацювати абсолютно з усіма управліннями, які є у Чернівецькій області, тобто це Національна поліція, Державна служба надзвичайних ситуацій, Державна прикордонна служба, Державна міграційна служба, прикордонники, сервісний центр, він теж входить в структуру Міністерства внутрішніх справ, то мені б хотілося, щоб ця робоча група працювала на місці із всіми цими управліннями. Мене про те сьогодні керівники вже запевнили, що така робота у нас буде, вибудується. І, відповідно, я би хотів всіх тих представників, хто матиме бажання, долучати до загальнодержавних таких процесів, до загальних обговорень. Тепер уже такого дистанціювання в управлінь від громадськості, його нема і не може бути взагалі. Тобто так є по всім областям, я думаю, що Чернівецька область не буде виключенням. Я думаю, що ми тут так само продуктивно настроїмо діалоги, я думаю, ми отримаємо якийсь реальний результат. Чернівецька область, Вона, я ж говорю, область особлива, вона йде вздовж кордону, і я думаю, що тут свої питання, є якісь особливі питання. Я думаю, що до цих питань громадськість нам треба максимально долучати, для того, щоб знаходити відповіді, для того, щоб налаштовувати такий собі діалог.